Якщо ти хочеш мати надійний захист під час дійсно низьких температур, то ця річ тобі ідеально підійде. І це флісова куртка із системи EVAX 3-го рівня. Виконана дана куртка із полартеку, яка дійсно захищає під час прохолодної погоди, а також добре дихає. Але не єдиним полартеком оснащена дана куртка. Наприклад, на всіх вразливих місцях присутні додаткові шари тканини. Тому лікті не зітруться, а плечі не будуть затиратися від плитоноски чи носіння рюкзака. А для додаткової вентиляції збоку присутні еластичні вставки. Куртка оснащена 4 кишенями. 2 спереду і 2 всередині. Взагалі, дана флісова куртка є надійним вибором для любителів активного відпочинку чи військовослужбовців, оскільки дану куртку можна носити як окремо, так і з іншими шарами комплекту EQVAX. На передній стороні присутні велкропанелі для ваших патчів, а також блискавка від японської компанії YKK. А тепер, як завжди, ставимо лайк і носіть якісні речі.